break. Привіт-привіт! Ну що, період шашликів та пікніків офіційно розпочався. На вулиці тепло так, що вже хочеться кондиціонер вімкнути. Ну а вже традиційно я підготувала добірку заходів, котрі, сподіваюсь, розбавлять твої будні дні і зроблять їх значно цікавішими. Гарна новина для фанів романтичного гурту «Без обмежень». Вони їдуть до нас концертом. Дивлячись на цих бруталів, навіть не віриться, що вони можуть створювати настільки чуттєву та романтичну музику. Ось вам один з останніх їх кліпів, як на мене, один з найкращих. Чому так зорі запалали? Зорі запалали мені. Чому так зорі? Зорі запалали, єсні. Ліричний рок і мелодійний голос Владислава Ткаченка просто не можуть не сподобатись, особливо дівчатам. Бо слухаючи ці пісні, поринаєш у думки, мрії, можливо, навіть згадуєш кохану людину. Головне, аби не колишнього, бо може закінчитись сльозами та випивкою. Побачила афішу змагання з крос-кантрі, зрозуміла, що вам взагалі треба пояснити, що воно таке. Насамперед, це звичайний велокрос, лише з екстремальним маршрутом. Цього разу мова йде про відвали, відомі в народі як Біла гора. Тому ці змагання не кожному під силу. Не скажу, що історія в цьому фільмі якась нова. Вже схожих виходило дуже багато. Тут люди гратимуть у небезпечну гру, яка називається «Параноя». Чимось нагадує клаустрофобів. Хто дивився, зрозуміє. І ось вже фінальний етап гри. Чи вдасться комусь вижити і вийти з неї переможцем? Подивимось. Тут усюди камери. Грай або помри. Ось подобаються мені музиканти, котрі не лише на своїй музиці гроші загрібають лопатою, а й допомагають врятувати чиєсь життя. Зірки беріть за приклад наших криворізьких музикантів. Концерт український 1 травень на підтримку робітників, постраждалих на виробництві. Частину крутого мультфільму «Мадагаскар», напевно, вже ніколи не побачимо. Ось пародія на нього, як оцей, незабаром з'явиться на великих екранах. Аго, дивіться, це ж Карл! І кого ж ти доставляєш цього разу? У нього малюк панда! Дивись, не переплутай, не віднеси ведмедю! Не переплутаю! Не хвилюйся, крихітко, усе під контролем. Мік-мік,
Це ти замовив? Ні. Останнім часом мені усі мультфільми здаються трохи дивними. Це й не виключення. Можливо, просто я нічого в них не розумію. Сподіваюсь, що хоч дітям історія про рудого кота сподобається. Це просто смішно. Це все картини, які були викрадені. Що за чорт? Я не встиг попісяти. Ти ідіот. Знак не бачив. Обмеження швидкості для боягузів. Марні. Ось ця банда. Усім підняти лапи. Але моя Марні така беззахисна. Можна вас обійняти? Питання не обговорюється. Ні, не сьогодні. Це спрацювало. І не лише період шашликів розпочався, а й спортом. Як же швидко з потеплінням люди активізувались і почали займатися своїм тілом. Вони й справді вірять в те, що увесь їх жир з'їде лише за 2 місяці пробіжок. Ну що, подивимось, а поки приєднуться до лав спортсменів. Хочеш розбавити свій вільний час чимось творчим та культурним? Ну так гайте до музею, тим паче скільки зараз цього нового та цікавого. До Мені-печі заводи коксові батареї. Це все побачите на виставці «Шотландські таємниці Гданцівки». Там же рідкісні монети з рослинами та тваринами. Ну і куди ж ми без гарного живопису видатного художника Леоніда Давиденка? А поки одні французи оплакують втрату Нотр-Дама, інші презентують нову кінокартину. Як от Аманда. Типова французька історія кохання, але з ускладненням. Звичайному хлопцю доведеться взяти під опіку племінницю. Цікаво, чи буде в нього дбати про ще зовсім дитину. Юридично ви можете бути її опікуном. Ніколи не думав, що буду виховувати свою племінницю. Дай щітка, матусі. Це не твій дім. Ти не маєш права. Ти їй потрібен. Ймовірніше, що це вона потрібна мені. Ось такі заходи цього тижня чекають на криворізців. Сподіваюсь, ти не будеш сидіти вдома і кудись виберешся познаходитись постійно в 4 стінах. Будемо, знаєш коли? Правильно, на пенсії. А зараз гуляємо, відриваємось і робімо своє життя яскравішим. А ми прощаємось до наступного тижня. Па-па!